вручається атестат про повну загальну середню освіту та нагороджується золотою медаллю Ткаченко Валерія Сергіївна. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Пашковській Каріні Володимирівна та нагороджується похвальною грамотою за особливе вивчення досягнення у вивченні астрономії. Вручається атестат про повну загальну середню освіту та нагороджується грамотами за особливі досягнення у вивченні художньої культури та астрономії Качуку Максиму Олексійовичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Прокопчук Тетяні Олексіївні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Заворотній Аллі Леонідівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Осадчук Світлані Олесівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту та нагороджується грамотою за особливі досягнення у вивченні технологій Ружицькій Аліні Юріївні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Гондар Еліні Петрівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Рибачук Марині Юріївні. Атестат про повну загальну середню освіту Прокопчук Юлії Ігорівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Довиченко Марії Олексіївні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Тітієвському Максиму Олександровичу.
повну загальну середню освіту Савельєвій Вікторії Анатоліївні. Атестат про повну загальну середню освіту Лебідь Наталії Юріївні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Зелінському Артуру Олександровичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Дубовій Вероніки Романівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Іванчишиній Сніжані Юріївні. Повну загальну середню освіту Дерновецькій Юлії Едуардівні. Атестат про повну загальну середню освіту Баділу Віталію Валентиновичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Ожинському Арсентію Анатолійовичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту П'ятковському Богдану Анатолійовичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту скрипнику Владиславу Олеговичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Ткачук Євгенії Сергіївні. Атестат про повну загальну середню освіту Стратієвській Ірині Юріївні.
пропускну загальну середню освіту Кравчук Маргариті Олександрівні. Атестат про повну загальну середню освіту Лісніченку Максиму Олександровичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Павки Тетяні Максимівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Басаман Юлії Анатоліївні. Атестат про повну загальну середню освіту Гуцуляк Юлії Олександрівні. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Кучерині Артемію Ігоровичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Чеботяку Олександру Миколаєвичу. Вручається атестат про повну загальну середню освіту Майданнику Руслану Олександровичу.